Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Стартує телерадіопроєкт «Між нами» у студії Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Долучайтеся до обговорення наших сьогоднішніх тем протягом наступних 25 хвилин. Як же ж можна долучатись? Ну, за допомогою нашого студійного вайберу 095-92-00-356. Також можна долучатися до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Сьогодні ми будемо говорити про доступ до водних об'єктів області, а також про проєкт у сузір'ї сонячного зайчика. Про це та інше докладніше трошки згодом після короткого блоку новин. Міністерство культури та Державне агентство розвитку туризму оприлюднило результати досліджень туристичних настроїв українців. Запоріжжя опинилося у топі найбажаніших міст для відвідування і посідає третє місце. Попереду Одещина та Карпати. Дослідження також дозволило визначити, що більшість респондентів надають перевагу відпочинку на природі – в тому числі і на морі, а відпочинок у місті обирають для себе менше 8% опитаних. Щодо вікової статистики подорожніх, молодь мандрує більше, а серед людей віком 60+, 40% нікуди не виїжджають. У службі зайнятості назвали професії, що були найбільш актуальними у роботодавців Запорізької області впродовж 5 місяців цього року. Ринок праці змінюється залежно від сезону. Отже, весняному топ-5 вакансій перші місця посіли професії, затребувані сільгосп та задіяні у сфері відпочинку в літній сезон. Найчастіше за останні 5 місяців роботодавці шукали трактористів, машиністів, сільгосп виробництва, водіїв автотранспортних засобів, кухарів, продавців та бухгалтерів. До 1 липня запоріжці, котрі мають у власності нерухоме майно, отримають від податкової служби регіону повідомлення про сплату податків на нерухомість. Платити мають ті, у кого площа житла перевищує пільговий метраж, а це квартири до 60 квадратних метрів, будинки до 120 квадратних метрів та інша нерухомість, площа якої не перебільшує 180 квадратних метрів. Ставки податку на рівні 1,5% від розміру мінімальної зарплати встановлюють їх органи місцевого самоврядування. Сплачується податок на нерухоме майно за місцем розташування об'єкта протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення. Гроші надходять до місцевих бюджетів і можуть спрямовуватись на розвиток інфраструктури. За ініціативи дружини президента України Олени Зеленської стартувала реформа системи харчування в закладах освіти. Вже з 1 вересня за новими рекомендаціями готуватимуть і в школах Запорізької області. За словами заступниці директора департаменту освіти і науки Олени Сороченко, за державні кошти 63 школи регіону закупили нову професійну кухонну техніку, а 9 провели капітальні ремонти. За рахунок коштів місцевих бюджетів, оснащені обладнанням 79 шкіл, проведений ремонт у 59. Наразі у 100 закладах освіти Запорізької області працюють за комплексним меню. У 16 є 2-3 меню на вибір щодня. В одній школі області дітям пропонують харчування за типом шведського столу. Передову технологію впровадила Азовська загальноосвітня школа 1-3 ступенів Кирилівської селищної ради. Всі діти пільгових категорій харчуються безоплатно. Це була остання інформація на цю хвилину. Переходимо до обговорення нашої першої теми. 27 травня у приморському посаді Мелітопольського району невідомі встановили шлагбаум і вимагали гроші за в'їзд до пляжу. Правоохоронці відреагували на повідомлення, поширене в соцмережах. Усі звернення громадян внесли до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. За фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 356 «Самоправство Кримінального кодексу України», повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції в Запорізькій області. Тож, що говорить закон України, чи можуть запоріжцям обмежувати доступ до узбережжя водних об'єктів? Про це ми розпитаємо адвоката Ради адвокатів Запорізької області Андрія Тимошенка. Пане Андрію, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Отже, пане Андрію, літо стартувало, і хоча погода ще трошки стримує відпочивати і засмагати, запоріжці таки планують відпочинок і, скажімо так, будуть траплятися такі ситуації, коли доступ до водних об'єктів будуть забороняти, аргументуючи тим, що це приватна територія. А ми знаємо, що у статті 13 Конституції України зазначено,
що земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, є об'єктами права власності українського народу. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. Кожен громадянин має право користуватися природними об'єктами права власності народу відповідно до закону. Виходить такий дисбаланс. Чи то можуть забороняти відпочивати на приватних територіях, на приватних об'єктах, водних об'єктах? Зрозумів ваше питання. Для того, щоб на нього відповісти, в першу чергу треба згадати закон, підписаний нашим президентом Зеленським, який набрав законної сили в прошлому році, який встановлює деякі зміни до нормативно-правових актів, зокрема Водного кодексу, Земельного кодексу, КУПАПу та деяких інших нормативно-правових актів, який регулює це питання. На мою думку, ознайомившись ще тоді з цим законом, він доволі чітко встановлює межі, які є у власників, чи не у власників, а у осіб, які користуються або орендують земельну ділянку, яка наближена до прибережної смуги. Цей закон доволі детально регламентує ці питання. Тобто можна буде, має бути безперешкодний доступ людей до водних так, об'єктів? Звісно. Це встановлено в першу чергу Водним кодексом України. Саме питання щодо такої теми, як прибережна смуга, межі цієї прибережної смуги, як для малих річок, так для водойм, озер, великих річок, морів, лиманів і тому подібних водних об'єктів. Можна відпочивати, можна засмагати, можна причалити до так. берега, так? Але є в випадку деякі... з рибальством там дещо інші умови. Не тільки з рибальством, є деякі виключення, деякі дуже логічні, наприклад, щодо купання, причалювання та інших відпочинку, скажімо так. Дійсно є обмеження. Обмеження реальні, оскільки ми розуміємо, що деяка частина нашої прибережної смуги морської, вона є, скажімо так, лінією фронту, тому там, звісно, не рекомендується або прямо забороняється в деяких, на деяких територіях відпочивати, причалювати. Це по-перше. По-друге, це є прикордонна зона, і теж є певні обмеження, всі ми їх розуміємо, що не можна перетинати кордон, що треба рухатися там за деякими правилами. Крім того, законом встановлено чіткий перелік обмежень, на яких об'єктів, на яких можуть встановлюватися певні обмеження щодо пересування, в тому числі плати за вхід. Я поясню більш детально. От у нас є таке поняття, як гідротехнічні, гідрометричні та лінійні споруди. Тобто це ГЕС, наприклад, наша Запорізька. Ми всі розуміємо, що вільно переміщатися близь цього об'єкту не можна, тому що це є там дуже важлива споруда і там обмежений туди доступ до деяких місць. Те саме стосується, наприклад, атомної електростанції. Так само ми розуміємо, що там не можна перебувати вблизу, навіть якщо ти хочеш сильно порибалити, в деяких місцях там може бути обмежений доступ. Об'єкти підвищеної небезпеки – це теж один із видів об'єктів, ну, наприклад, та ж сама атомна електростанція. Наступне – болюча тема – пансіонати, об'єкти реабілітації, спорту, санаторії, лікувально-оздоровчі заклади, табори. На цих об'єктах можуть встановлюватися також певні обмеження, в тому числі плата за прохід, за вхід. І хто це вирішує, до речі? Це вирішується саме цим законом. Тобто ці об'єкти, вони мають певні документи на ведення певної господарської діяльності. Наприклад, це дитячий табір. І доступ на пляж, на територію цього табору, на пляж, який, як ви бачили, це має бути обмежений пляж, тобто це будуть встановлені знаки, що це територія табору, сюди проходити постороннім не можна. Ми розуміємо, з чим пов'язані ці обмеження, це дуже от гарний приклад. От де це реально може діяти. Що стосується приватних баз відпочинку, є таке поняття, як, знову ж таки, прибережна захисна смуга. Для кожного водного об'єкту, будь-то річкового, морського, є певна відстань, вона визначена цією статтею, це, до речі, стаття 88. Я зацитую. Для малих річок, струмків і потічків, а також ставків площею менше 3 гектарів – це 25 метрів зона. Зона, на яку має бути безперешкодний доступ, незалежно від того, якою саме приватною діяльністю ви займаєтесь. Якщо тільки це не дитячий там табір, наприклад, от у вас частний дитячий табір, ну от припустимо. Для середніх річок, водосховищ та ставків
площею більше 3 гектарів, це є 50 метрів. Для великих річок, водосховищ на них та озер, це є 100 метрів. Це та зона, на яку має бути безперешкодний доступ. Знову ж таки, якщо це місто, то в межах забудови, тобто, ну, наприклад, острів Хортиця, там історично склалося так, що люди живуть близько води, але все одно доступ до річки, він є. От може бути тільки от в цьому обмеження, що якщо ці споруди вже там стояли якийсь історичний період, то їх, звісно, ніхто зносити не буде, і ці 100 метрів, ну, буде скорочено. Якщо є порушення, куди звертатись? В залежності від ситуації, якщо це порушення таке нахабне, от, наприклад, як в тому ж Приморському посаді, але ще одне є місце у нас, там дорога на Бірючий острів, якщо хтось був, той знає, там також стоїть шлагбаум і взимають цю плату. Тільки до поліції, ніяких дій, там, не займатися самодіяльністю, не треба там кидатися з кулаками на них, на тих співробітників. Спокійно викликати поліцію, повідомити. Це є адміністративне правопорушення, до речі. І так само цей закон, про який я згадав, він вносить деякі зміни у статтю 60 КУпАПу, де прямо написано, що обмеження у будь-який спосіб безперешкодного або заплатного доступу громадян до узбережжя морів, морських річок, морських заток, лиманів, островів карається по закону, карається він штрафом від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів для громадян і від 400 до 700 для посадових осіб, якщо вони організували таку діяльність. Подібних порушників в Запорізькій області багато зафіксовано. А що говорить ваша практика? У мене особистої практики такої немає, але я так само відпочиваю, як і всі мешканці Запорізької області. Так само їжджу на рибалку, дуже люблю це заняття. І стикаюся з цим особисто. Запоріжжя – це, наприклад, Балабинська коса. Всі знають, хто рибалить, що туди якимось чином, невідомо як, також поставили шлагбаум, обмежили доступ, беруть плату за машину або там. Викликали поліцію. Що викликали далі? Поліцію. Поліція має зафіксувати це порушення в першу чергу. Скласти відповідний протокол, звісно ж, за статтею 60 КУпАПу, частиною саме другою, це буде протокол. І після цього вже поліція буде вживати заходи доступу, ну, забезпечення цього доступу. Якщо це порушення має триваючий характер, та поліцією питання, ну, на жаль, таке буває, що поліція не може вирішити це питання з певних причин, необхідно звертатися до органів місцевого самоврядування, тобто в територіальну юрисдикцію якого входить ця територія. Тобто селищна рада, ну, почати, мабуть, з селищної ради, якщо це село або район, з районної ради. Міська рада, і потім вже, якщо, ну, як у нас є по вертикалі влади, до обласної ради і так далі. На завершення у нас є повідомлення з Вайберу. У нас біля однієї бази стоїть паркан. Декілька разів люди його зносили. Власника бази потім викликали поліцію. В результаті ми винні. Відкрили провадження за хуліганство. Де справедливість? Тобто ось самотужки так вирішувати питання не потрібно. Все, звісно, ж таки законно все. Я вже відповів на це питання. Так, звісно, не треба кидатися там зломом, рушити, там руйнувати, дратися. Це не потрібно робити. Треба діяти в межах чинного законодавства. Тож, друзі, пам'ятаємо про закони, пам'ятаємо, що ми теж маємо право на безперешкодний доступ до водних ресурсів. На цьому наголошував адвокат Ради адвокатів Запорізької області Андрій Тимошенко. Ми говорили з ним про доступ до водних об'єктів. Перший блок програми «Між нами» добігає кінця. Ми прощаємося з нашим гостем, а не прощаємося з телеглядачами і радіослухачами. За мить ми знову разом. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Ну що ж, друзі, продовжимо програму «Між нами». Власне, ще раз хотів би вам нагадати, яким чином ви можете до нас долучатися. zp.suspilne.media – наш офіційний сайт, а також можна долучатися у вигляді ваших запитань до нашого студійного вайберу 095-92-00-356. У другій частині нашої програми ми поговоримо про творчий проєкт «У сузір'ї сонячного зайчика». Про нього докладніше після короткого блоку новин. 4 червня о 18:00 в Запорізькій обласній філармонії відбудеться закриття 81-го концертного сезону «Концерт на біс».
Прозвучать ексклюзивні новинки та найяскравіші хіти сезону, найулюбленіші інструментальні та вокальні твори митців різних епох, пісні популярних європейських і вітчизняних виконавців, запальні джазові композиції. На сцені улюблені колективи та солісти Запорізької обласної філармонії, академічний козацький ансамбль пісні і танцю «Запорожці». Також 4 червня маленьких запоріжців запрошую долучитися до заходу на острові Хортиця у кінному театрі. Про це повідомив голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух на своїй сторінці у Фейсбук. Понад 150 дітей малюватимуть на тему дружби і взаємовідносин на майстер-класі всесвітньо відомого режисера-мультиплікатора Олега Маламужа. Під час засідання круглого столу з викладачами малювання Олег Маламуж обере найкращий цифровий малюнок та подарує сертифікат на свій навчальний курс у місті Києві. 5-6 червня в Запорізькому муніципальному театрі «Лабораторія ВІ» відбудеться показ вистави «Демони». Це психологічна драма для 18+. За мотивами творів Едварда Олбі та Ларса Норна на сцені дві подружні пари за красивою картинкою щасливого сімейного життя, непід'ємний тягар взаємного розчарування, життя в оголеній реальності, де скелетів у шафі так багато, що ховати їх уже ніде. За легким і абсурдним гумором прихована величезна драма самотності. Глядачі зможуть безстрашно поринути у дослідження власних емоцій та почуттів. Це все на цю хвилину. Продовжуємо нашу програму. В Сузір'ї сонячного зайчика – назва мистецького проєкту, який щомісяця відбувається онлайн. Хто може до нього долучитися та чого вчать учасників? Про це ми будемо говорити із організаторкою, художньою керівницею театру «Петичної пісні» Оленою Алєксєєвою. Пані Олено, вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Отже, Сузір'ї сонячного зайчика – це молодший брат фестивалю «Сонячний зайчик» чи його продовження? Ну, так логічно, мабуть, це виходить. Продовження, яке продовжується впродовж року, тому що фестиваль – це він відбувся, одноразова подія, він відбувся і відбувся. А це ми вирішили його продовжити. Чого вирішили продовжити? Бо не вмістили усіх конкурсантів, усіх охочих у нас немає фестиваль. Конкурсантів, це важливе зауваження для фестивалю «Сонячний зайчик». Це навчальний фестиваль, він цього сезону у жовтні відбувся онлайн. Це була така непересічна подія. Вперше фестиваль такого формату відбувся наживо в Зумі. Тобто у нас учасники всі три дні, там більш ніж 100 учасників, вони всі були з нами всі ці три дні. З 9 ранку до 22 вечора у нас фестиваль, він не конкурсний. Він, там у нас така ціла низка майстер-класів від там сценічної мови, режисури пісні, вокалу, гітари, багато-багато. Ми трішки цього року його переформатували і дали дітям можливість отримати знання, яким чином вони можуть під час пандемії якось реалізуватись в інтернеті творчо. І ми їм запропонували, окрім окремих майстер-класів, запропонували лекції. Ну, таку напрямку, наприклад, особливості використання Zoom-платформ для музичних трансляцій, наприклад. Це прямо от вони там практично їм розповідали, вони тут же все це пробували зробити. Авторське право в авторській пісні, створення власного музичного кліпу в домашніх умовах. Тобто такі були лекції, практичні, з показом, прямо онлайн, наживо. Основи сценарної роботи. Вони робили концерт з тих номерів, які прямо з режисером в окремому кабінеті. Ми їх розводили на окремі кабінети. Це такого ще не було в системі фестивалів, бо фестивалі онлайн обично проводять так, що діти присилають пісні, їх там хтось відслуховує і все, там грамоти надіслали і забули про дітей. У нас це було все таке от живе спілкування. Живі були зустрічі з відомими авторами-виконавцями. І коли закінчився фестиваль, така підсумкова у нас зустріч, коли ми всі розмовляємо, що сподобалось, що не сподобалось, що б хотіли, ми зрозуміли, що був ефект живого спілкування. І його треба продовжувати. Тобто
ми володіємо таким інструментарієм зараз, що ми можемо це спілкування продовжити регулярно впродовж року. Що потрібно, аби долучитися? Потрібно, ну, у нас зараз приймають участь діти, які учасники фестивалю, ну, треба зі мною зв'язатися, ну, підключаються, вже у нас було 6 таких зустрічей, це тематичні такі зустрічі, вони 2 години йдуть, бо, ну, не треба більше. У нас, ну, я зараз скажу, які у нас області приймають участь. Це Полтавська, Київська, Запоріжжя, 2 колективи, Дніпро, Харків, Сум, Одеса, Львівська область, Хмельницька область, Донецька область, 2 міста, Слов'янськ, Бахмут. І останні передачі до нас приєдналась Німеччина і Франція. Ніца, Гамбург, Гайдхан, німецькі міста. І зовсім недавно у Дніпро, у них немає дитячого колективу, а тут на нас подивився десь там у соцсетях, через YouTube йде трансляція, коли це все буває. У нас це другий вівторок місяця. Кожен другий вівторок місяця ми проводимо такі зустрічі. Нам допомагає Харківська Zoom-платформа, безлімітна, наші колеги, вони нам безкоштовно надають цей ресурс, щоб ми могли їм скористуватись. Такий подарунок дітям. Це платформа називається «Співаємо разом», і вона працює по четвергам теж, кожен четвер вже впродовж року, це дуже така потужна. І там це ж авторська пісня, теж тільки для дорослих. Дивляться всі, зі всього світу. І на Нова Зеландія дивляться, і Америка. Зараз ми працюємо над тим, щоб влітку, щоб там часи зівпали, з американськими дітками зустріти наших українських. Це якась тема. Ну, от, наприклад, у нас така цього була, місяця яка тема буде? Була, у травні. Через. Була, зараз це про що буде, я червень. Не буду казати, бо ми працюємо над нею. Влітку у нас трошки формат зміниться. Травневі зорі у нас була тема. Травнева – це День перемоги та день народження Булата Акуджави. По датам співпадають, 9 травня. Тому у нас була така велика програма з 2 частин. Долучаються це, ну, я тільки модерую, а так я бере якийсь колектив на себе відповідальність за якийсь певний проєкт. І виступає у ролі викладача, та, скажімо не так. Викладача, це збираються номери з різних міст, і формується програма концертна, якась якимось чином пов'язана, хтось там, чи діти самі ведуть, чи веде дорослий, вони вирішують самі. А друга частина – це такий більш вільний формат, ну, як гітара по колу. Діти, що хто хоче, може заспівати, ну, ми коригуємо. Так от я про Дніпро хотіла сказати. Долучився до нас автор-виконавець з Дніпра дорослий, який займається з дітками в дитячому садку авторської пісні. Це не підлітки, не діти такі там від 7 років, так, а зовсім маленькі. І він до них приходить на окулілі, з ними співає, вони грають, вчаться грати. Так от оці малі діти, вони теж у нас приймають участь, ну, не наживо він їх записує, но готує до наших зустрічей. Тобто Дніпро у нас таким чином. Ну, я кажу, що дуже-дуже різноманітні учасники. І вікова категорія у них якась обмежена? У нас фестиваль з 6 до 21 року. Тобто у нас дуже широкий такий спектр. І наші всі діти, які фестивальні, бо фестивалів було вже 12, вони всі між собою спілкуються, вони всі дружать. Тобто дивіться, Львівська область, Хмельницька, там Стрий, там такі міста, там Івано-Франківськ і Слов'янськ, Бахмут. Вони всі один іншого другого знають, всі спілкуються в інтернеті. Коли є можливість, вони на фестивалях дорослих зустрічаються друг другу, приїздять у гості, тобто ми з'єднаємо Україну таким чином. Говорячи про проєкти, які відбудуться влітку, ви сказали, так, що вони будуть дещо змінені. Да, розкажіть нам так, коротко. У нас одна хвилина. Так, я хочу, щоб діти познайомились з видатними митцями авторської пісні різних форматів. Не буду зараз ім'я називати, у нас зараз йдуть перемовини, можливо, на тому тижні в п'ятницю, бо там, ну, ми ж з іншими людьми працюємо, буде передача «Шлях до успіху». Наші запорожці, які поїхали в різні роки, в різні міста по світу і стали відомими в напрямку пісні. От пара таких запорожців, дуже відомих, не буду називати хто, мабуть, буде зустріч з нашими дітками така.
Детальну інформацію де можна буде знайти? В інтернеті, в соцмережах? У нас є в соцмережі група, вона так називається «Сонячний зайчик 2020», тобто ну, той фестиваль, з якого все почалось, цей проєкт. Група, до неї можна долучитися, ще є група «Запорізький центр авторської пісні», тільки на русском, «Запорізький центр авторської пісні», можна знайти ці групи і спокійно приобщатися, там вся інформація, вся реклама є. Ну що ж, друзі, долучайтеся. Ми говорили з художньою керівницею театру поетичної пісні Оленою Алексєєвою про проєкт «Сузір'я сонячного зайчика». Він відбувається що кожного місяця, кожного вівторок. Долучайтеся. На цьому завершимо програму «Між нами». В студії працювали Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Побачимось і почуємось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».